створити незалежну аполітичну площадку для спілкування та налагодження нових якісних бізнес-зв'язків – це одне із завдань, котре ставили перед собою організатори другого міжнародного форуму «Бізнесвумен-2018». Сьогодні з трибуни цього міжнародного форуму не просто якісь там прохання звучать з вуст жінок. Всі виступи наповнені такою трошки критичністю, категоричністю, і жінки відкрито заявляють про те, що ми йдемо змінювати світ. 23 квітня у Києві зібралися найуспішніші бізнес-леді країни, політичні діячки, ті, хто розвиває соціальну сферу, аби поділитися набутим досвідом та домовитися про подальшу співпрацю. Міжнародний форум «Бізнесвумен-2018» став майданчиком для пошуку нових партнерів у тій чи іншій сфері діяльності. Тих жінок, які хочуть йти в політику, тих, хто найуспішніші в громадському секторі, щоб показати найкращі практики ведення бізнесом, соціальною сферою, освітньою, різними проектами і політичними проектами, які змінюють світ на краще, і жінки дійсно можуть консолідуватися краще за чоловіків заради миру. З огляду на попередній рік, цьогоріч розширилася географія країн, звідки приїздили учасниці. Якщо у 2017-му були представниці з 12 держав, то нині до Києва приїхали успішні жінки вже з 20. Також до участі у форумі доєдналося набагато більше чоловіків, котрі зацікавлені у плідній та дієвій роботі. Цей форум поєднав бізнес або підпорядкував бізнес великим цілям, які ще в Україні не створено. І найвища ціль – це створення великої української нації. Учасниці та учасники бізнес-форуму обговорили ряд проблем, котрі не дозволяють розвиватися вітчизняній економіці. Нині в Україні кожен другий бізнес не співпрацює з владою, а 56% підприємництва знаходиться у тіні. Тож єдиний вихід з кризи, на думку експертів, консолідувати зусилля. Це приводить до того, що 56% кредитного портфелю безперспективний до повернення. Коли ви візьмете структуру грошей, кожна четверта гривня є готівка, тому що тінь любить готівку. Тінь живе з готівкою. Чим більше готівки, тим менше ресурсів. Відвідали жіночий бізнес-форум представниці Хмельниччини. Серед них Руслана Мельник, заступниця завідувача кафедри іноземних мов Хмельницької педагогічної академії. Жінка каже, нині її студентки неабияк прагнуть самореалізації та втілення в життя власних задумів та ідей. Сьогодні глобалізоване суспільство вимагає такої жіночої конкретики, тому що кажуть, якщо хочеш поговорити, значить дозвольте зробити чоловіку. Якщо ти хочеш, щоб справа була виконана, надай цю можливість жінці. Жінка більш терпелива, жінка впевненіша, як на мене, йде до своєї мети. Сьогодні місця у парламентах Європи в середньому займають 30% жінок. В Україні цей показник в рази менший. Згідно з дослідженнями, жінки більш відповідально ставляться до своїх обов'язків, тож українок закликають йти в політику. Це перше скликання зараз 12% у нас жінок, і ми цим пишаємось. Насправді ми відстаємо, і відстаємо дуже сильно. І знову я кажу, дівчата, йдіть в політику. Самий головний критерій політика – це відповідальність. В бізнесі жінки зіштовхуються з труднощами вдвічі частіше за чоловіків. Крім того, представники сильної статі не готові ділитися повноваженнями та обов'язками з жінками. Та й в українському законодавстві нині все далеко не досконало, каже Аліна Скоморохова. Жінка на сьогоднішній момент стикається з бюрократією, стикається з корупцією надзвичайно. І що стосується саме бізнесу і ведення бізнесу, це недосконале законодавство, ні в митних правилах, ні податковий кодекс. Це повна безвідповідальність наших чиновників. Форум «Бізнесвумен» – гарна нагода, аби презентувати успішних жінок з багатьох країн світу, поділитися гарним досвідом, втіленням в життя цікавих проєктів, запросити до співпраці підприємців не лише з України. Нині ще однією проблемою для ведення бізнесу в нашій державі, котра вимагає нагального вирішення, є відсутність простих та лаконічних законів. Де працює законодавство, де судочинство працює на належному рівні, дайте це в Україну,
ви перещеголяєте всю Європу. Не оминули увагою організатори й минулорічні досягнення українок. Відзнаки «Бізнесвумен 2017» отримали найуспішніші жінки бізнесу. Серед них і хмельничанка Аліна Скоморохова. Жінки в бізнесі – це величезний скарб, які ще на сьогоднішній момент просто не всі його відкрили і не всі оцінили. Якщо жінка прийде до влади і візьме все в свої руки, повірте мені, в нашій країні буде лад. Особливістю цьогорічного форуму була велика кількість зон для переговорів. Також впродовж дня вперше в Україні проходила міжнародна ярмарка вакансій, тож жінки готові об'єднуватися заради подальшого як економічного, так і соціального розвитку країни. Організатори натомість обіцяють, наступний міжнародний форум «Бізнесвумен» стане ще масштабнішим.